Я услышав грохот какой-то. Десь біля 3 кілометрів. Це треба обходити. Я ні разу не бачив, щоб этот мост капітально ремонтували. 27 листопада мережею почали ширити фото та відеоматеріали зруйнованого пішохідного мосту, який сполучав два кропивницькі мікрорайони. Я взагалі дивуюсь, як це люди, які перед нами пройшли, от вони родились в рубашці. От вони пройшли, і за ними цей мост рухнув. Чоловік, який щоденно користувався мостом, переповідає, як став свідком раптового обвалу. Я услышав грохот какой-то. Я йшов не один, зі мною ще йшли два товариша. І ми, коли я повернув, вже було темно, правда, але коли я повернув голову, я бачив, що я спочатку посмотрел сюди, тут все ціло. А мой коллега посміялся, що типа, та, наверное, мост упав. А я смотрю, та ні, говорю, тут все ціло. А потім, коли повернув голову туди далі, вижу, що там от лестничного марша нет. Он упав туди, на вокзальний перрон туди, на перрон вокзалу. Там нікого не було, к щастю, ніхто не пострадав. Наразі частково обвалений міст не виконує своєї функції, що приносить незручності його колишнім користувачам. 500 чоловік кожен день на роботу ходять із роботи. К сожалению, ходимо по коліям. Да, к сожалению, да. Я вважаю, десь біля 5000 за добу, ну, плюс ще жителі мікрорайону Новомиколаївка. Ми не рекомендуємо їм ходити через залізничну колію, але ж виходу немає. Втім, крім мосту, є альтернативний шлях, яким можна законно дістатися з одного району до іншого, але люди його не обирають. Декілька там десятків або й сотня працівників живуть безпосередньо біля залізничного вокзалу або трошки далі. І їм дуже невигідно обходити аж через арку. Десь біля 3 кілометрів. Це треба обходити, тому вони вимушені порушувати там якісь залізничні правила і ходити через ці залізничні колії. Да, ми нарушаємо, це всі люди нарушають, це правда. А як бути, а що робити? Чому його не ремонтували більше 20 років? Запитання про те, чому не ремонтували міст, лишається актуальним серед його користувачів. За їх словами, переправа була у незадовільному стані вже дуже довгий час. Я вже 20 років працюю, я ні разу не бачив, щоб цей мост капітально ремонтували. Ні разу не бачив. Крім того, що він дуже старий, весь в дирах, зимою замітає снігом так, що просто піднятися і спуститися невозможно. Постійно скаржуться, тому що ходити по ньому дуже небезпечно, особливо там в погану пору року, коли дощ, сніг іде. Йдеш і видно крізь східці, видно землю, видно залізничну колію, як потяги проходять з гурка там. В якісь моменти були такі дірки, що туди нога людини могла потрапити. От, і це було дуже, дуже небезпечно і дуже, дуже лячно. За словами Володимира Урсулова, керівництво гідросили давно звернуло увагу на проблему. Втім, домовитися про її вирішення із «Укрзалізницею» не вдалося. Ми зразу звернули на це увагу, і наше начальство, яке безпосередньо тут керівники самих заводів гідросили, вони казали, що звертались до керівництва залізниці неодноразово для того, щоб якимось чином вплинути на ситуацію. Навіть пропонували їм своїми силами зробити капітальний ремонт, там, ну, чи ще якісь там дії вчинити, щоб убезпечити наших працівників. Але була відповідь така, що це режимний об'єкт, це, ну, він не до вашої сфери діяльності не входить. Ми своїми силами не можемо, а вам не дозволимо. Ну, щось таке. Журналісти CBN хотіли довідатися про дії з боку Одеської залізниці стосовно відбудови мосту або ж інших подальших дій. Втім, дзвінки на вказані контактні номери лишилися без відповіді. Позиція ж міської влади наступна. Пішохідний міст на залізничній станції Кропивницького, що частково обвалився 27 листопада, відбудують. Цей міст перебуває на балансі помічнянської дистанції колії Одеської залізниці. Вже наступного дня ми створили робочу групу і разом із керівництвом Одеської залізниці визначилися з подальшими діями. Уламки мосту прибирали працівники залізниці. Їм допомагали працівники і техніка комунального підприємства «Благоустрій». Територію огородили, щоб перехожі не могли там ходити. Визначилися з подальшими роботами. Планується провести реконструкцію і відбудову пішохідного мосту. Терміни відбудови мосту досі невідомі. Як пішоходи діставатимуться з одного району в інший – лише їхня проблема. К сожалению, через колії, да, это делать этого нельзя. Ми всі це розуміємо, но это единственное пешеходное сообщение между Ковалёвкой и районом Ковалёвка и Николаевка, это единственное пешеходное сообщение.